України, представник фракції БЮТ у парламенті, голова Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Добрий вечір. Добрий вечір і з потеплінням. Спасибо. Звичайно, ми всі чекаємо потепління, але ми ще чекаємо і другого туру президентських виборів. Після першого туру, в принципі, пройшло вже досить часу, щоб те, що називається, осмислити та узагальнити те, що відбулося. Як блок Юлії Тимошенко оцінює фактично результати першого туру? Дуже спокійно. Тому що я, який ось сидить зараз перед вами і перед миколаївськими телеглядачами, я публічно і з центральних каналів, і з місцевих, я постійно говорив про те, що Віктор Янукович в першому турі буде на першому місці. І пояснював дуже коротко, чому це буде. Тому що у Віктора Федоровича є свій сформований, я його називаю забетонований, так би мовити, його електоральний сегмент – це Донеччина, Луганщина, десь частина Харківщини, а решта по Україні точково. І в нього фактично із тих 18 ангелочків, які нам з кожного стовпа просили нас «проголосуй за мене, я найкращий, найрозумніший», фактично в нього тільки, можливо, один Петро Симоненко, та ще, може, трішечки там Богословська, ну там такий мізер, надкусили від його пирога. А всі решта пошукувачів цієї найвищої посади в українській державі фактично паслися на електоральних полях Юлії Тимошенко. І Сергій Тегібко, і Яценюк, і Костенко, і Гриценко, і Литвин, і називайте, опріч тих, кого я назвав. Через те це цілком природно, ці голоси були забрані в Юлії Тимошенко. Тепер наше найголовніше завдання – цивілізовано, нормально ці голоси повернути тому, кому вони повинні належати. Я не кажу, що це можна зробити, скажімо, скидати у мішок ці голоси, принести і покласти Юлії Тимошенко до ніг. За них треба боротися, їх треба переконати, але вони за своїми поглядами, за ідеологією, це наш аналіз, вони ближчі до Юлії Тимошенко, ніж до Віктора Януковича. Але все одно ми чуємо такі коментарі, що розрив між двома кандидатами, які вийшли в другий тур, досить великий. Якщо там 10% все ще якось так звучить, а коли називають цифру в мільйонах голосів, це дійсно досить вагомий такий результат. Тут немає різниці. Відсотки, тисячі голосів, тому що воно є фактично одним і тим же. Президент мусить набрати, президентом стане той, хто набере 50+1. Відсотків, і це не залежить від кількості, бо тут дуже багато чинників, хто прийде на вибори, хто не прийде на вибори і тому подібне. Через те електоральний запас у Юлії Тимошенко. Давайте, якщо виходити з того, про що я вже сказав, то давайте ще трішки цією арифметикою, думаю, що ми з нею покінчимо вже. Якщо голоси Петра Симоненка, скажімо, їх там десь навіть 90% відійде до Януковича, це все одно десь 2,5, десь 3% максимум. Богословської, ну там взагалі говорити немає про що, це Крим, вона десь там в Криму трішки цих голосів набрала. Тобто ресурс для поповнення своїх голосів у Януковича просто мізерний. У Юлії Тимошенко він дуже широкий, він виходить десь за 35%. Через те 35% і 10 розрив вони можуть елементарно покрити. Але ми побачимо 8 числа вранці. А зараз також ми чуємо, що Тимошенко пропонує Сергію Тегібку прем'єрство після перемоги і чекає підтримки у другому турі. Як це з вашої точки зору може спрацювати, якщо така заява Тегібка відбудеться? Адже от і у вас вище прозвучало. Ці голоси не складеш в мішок і механічно не перенесеш. Безперечно, і я вважаю, що Тегібко і почасти Яценюк, хоч він набрав в 2 рази менше, ніж Тегібко, вони дуже грамотно роблять, політично грамотно, про те, що вони фактично не говорять, що давайте, йдіть, голосуйте за там, Юлію Тимошенко, умовно я кажу, так? Тому що виборці і одного, і другого, з моєї точки зору, люди самостійні, люди освічені, люди оригінальні, адже фактично Тегібко тільки вийшов з такої тіні, ну, не економічної тіні, а з політичної тіні. І фактично його вивела Юлія Тимошенко, взявши до себе радником, там, і він займався інвестиціями в Україну там, і тому подібне. Через те цей виборець, мені видається, він дуже самостійний. І йому, якби сьогодні Тегібко сказав, знаєте, йдіть туди або йдіть туди, ці виборці могли би сказати, почекай, ми за тебе проголосували, а ти тепер що нашими голосами гендлюєш, торгуєш там і тому подібне. Через те мені видається це дуже вірно, що він цього не робить. Виборці зорієнтуються самі. Мене таке враження, що вони розуміють основні базові і духовні, і економічні цінності України
І через те вони, звичайно, найближчі до нас, найближчі до європейського вибору. І Юлія Тимошенко не торгується із Тігіпком. Вона йому запропонувала, і в підтвердження моїх слів, що це не торгівля, вона йому сказала, навіть якщо він зараз не буде подавати своїм виборцям ніяких сигналів, а просто промовчить, все одно вона в разі перемоги буде пропонувати йому посаду прем'єра. І ви знаєте, мені видається цей тандем якраз дуже цікавим. Тігіпко був банкіром, він знає добре банківську систему, він глибоко знає український бізнес, не дрібний бізнес, а крупний бізнес, і, звичайно, знає і середній, і малий. Він налаштований на прагматику. Мені дуже сподобалася його ключова фраза, і мені видається, що вона купила, я кажу це в лапках, звичайно, купила виборців про те, що він перший, хто заговорив про те, що в Україні наступає той час, коли президент і новий уряд повинні сказати народові відверто, що потрібно прийняти непопулярні рішення. Всі популістські вичерпані, вони не дали жодного результату. Треба піти тим шляхом, яким пішла Польща. У них була шокова навіть терапія десь один рік. Але сьогодні Польща розквітає. А ми весь час боїмося. Тігіпко вчора сказав навіть більше. Я буду працювати прем'єром, якщо запропонують, так, при тому президенту, який готовий на непопулярні кроки. Так. Юлія Тимошенко готова на непопулярні кроки? Безперечно. Безперечно, якщо Янукович готовий тільки на популістські і обіцяти про те, що завтра ваше життя вже стане набагато краще, ніж воно було вчора, я думаю, що тут просто ні про що говорити. Юлія Тимошенко все це знає, і через те, маючи, скажімо, вона запропонує йому, і я не сумніваюся в тому, що Тігіпко піде відмовитися від посади, увійти в історію українську разом з президентом Юлією Тимошенко, витягнути Україну з цього болота, по-моєму, про це мріяв би кожен. Я думаю, що навіть цьому заздрить і, можливо, і Арсеній Яценюк. Досить багато ми чуємо про те, що мають все-таки зараз перед другим туром об'єднатися демократичні сили. От, власне, про це. Уже після першого туру в минулу п'ятницю весь вечір телеканалу «Інтер» було віддано діючому президенту України Віктору Ющенко. І я звернув увагу на те, що його риторика до першого туру і до другого туру не змінилася. Він все одно лає Юлію Тимошенко. Як це розуміти? І от при таких поводирях, як можуть об'єднуватися демократичні сили? Ну, зрозуміти Ющенка, при тому, що я, ну, близько його, принаймні, знав до президентства, навіть дуже близько, і таке інше, мені зрозуміти це, ну, неймовірно важко. Ну, фактично, всі його заклики, які є, це заклики, вони навіть не дуже завуальовані, я би сказав так, на підтримку Януковича. Я навіть вам зізнаюся, їдучи сюди до вас на телебачення, я зараз викинув в інтернет таку свою інформацію про те, що я хочу звернутися до Віктора Ющенка з таким проханням, оскільки в нього ще залишилося кілька зірок героїв, не розданих, скажімо там, міністрові аграрному, там, ще комусь, там, значить, після того, коли він присудив, то було б дуже нормально сьогодні вже не приховуватися, присудити героя Януковичу і цим полегшити йому другий тур виборів. Звичайно, це лихий жарт, тому що навіть ви цього питання не ставите, але, скажімо, присудження Бандері героя... Це наступне вражені питання. Це наступне, тоді я буду чекати, поки ви мені його поставите. А це тут я скажу, що поведінка неадекватна президента. Президент, який постійно нам імітує, що він величезний український патріот. Я не сумніваюся в його українськості, але вона чисто така етнографічна, я би сказав. Вона не глибинна, вона не системна українськість для того, щоб будувати українську державу. А знаєте, говорити про мову, про черепки, про Батурин там, і таке інше, це зовсім інше. І через те його поведінка мені видається просто сьогодні неадекватною, тому що без Юлії Тимошенко і ось Миколаївця можу сказати, я це добре знаю, Ющенко б досі збирав Майдан. Якби Юля пішла у 2004 році на вибори, Ющенко б ніколи не став би президентом, ним би став Янукович. Через те забути це все сьогодні, викинути і взяти, порівняти, що це абсолютно однакові, між ними різниці немає, це якесь таке вже аморальне лукавство, я би назвав, так ганебно сходити із політичної арени, от, переходити вже в історію, я думаю, що тут щось сталося, якийсь ще психічний навіть зрив або що. Мені дуже б не хотілося сьогодні про Ющенка взагалі говорити. Для мене це вже вчорашній політичний день.